усім глядачам громадського Волинь. У сьогоднішньому випуску програми «Муз Ріверс» ми будемо спілкуватися з командою, яка вже давно здобула популярність на теренах всієї України і навіть за її межами. Це гурт «Антитіла». «Антитіла» дуже популярні. Вас знає практично вся Україна і навіть за її межами. Кліпи ваші транслюються на телебаченні, аудіо, звучать з радіостанцій. От як взагалі за такий, по суті, недовгий час вам вдалося досягти такої популярності? Адже про гурт почали говорити вже на початку вашої творчості. Є в цьому заслуга програми «Шанс»? Звичайно, є заслуга програми «Шанс», але я б не перебільшував. Це була певна щаблина, яку ми зуміли використати для того, щоб рухатися далі в нашому розвитку. Але мені здається, що головна заслуга тут не стільки певного якогось факту програми «Шанс» чи участі в якійсь там іншій передачі чи в якомусь фестивалі, а головна заслуга – це праця колективу, творча, кожноденна. Тобто все, що ви досягли, це, по суті, заслуга плідної, важкої роботи всього? В тому числі. Я, звичайно, не применшую і те, що наша музика, вона органічна для українців, і вона подобається багатьом людям. І це так само важливо, що популярність і сприйняття аудиторією колектива чи виконавця напряму залежить від рівня популярності. Але усьому потрібно працювати. Можна вважати таким ривком? Щаблиною можна вважати. Так. Ви розумієте, якби програма «Шанс» фіналізувала гурт «Антитіла» на той момент, ми вийшли б там у фінал чи якось перемогли. От. Ми прийняли участь в програмі, вийшли в півфінал, от, і на тому далі ми нікуди не пішли. Але, звичайно, що ото ефір на «Інтері», за які ми дуже вдячні Ігорю Кондратюку і всій команді програми «Шанс». Він зробив свою справу, і в якийсь момент Україна дізналася, що десь там в Києві є гурт «Антитіла», і у них є така пісня. А вже потім розвинути якби це все в ті масштаби, які є зараз, і фактично вийти на велику сцену – це велика праця далі гурту «Антитіла», на якомусь етапі там продюсерського центру, з яким ми співпрацювали, менеджерів, людей, які йшли поруч. Це не просто так, шанс і все, бах. Ми помогли набрати повні трюми води.
деякі музиканти хочуть якось, ну не хочуть, а вважають, що потрібно бути відстороненими від суспільно-політичних подій. А інші навпаки говорять про те, що своєю творчістю треба якось реагувати на це все, що відбувається. А от як антитіла взагалі до цього ставляться? Я вважаю, що музикант вправі робити все, що він хоче. Ходити на голові, на руках, не знаю, там, стояти на голові, стрибати, літати. Музикант така сама людина, як і всі інші. Це його право. Бути відстороненим від суспільно-політичних подій так само має право. Бути відстороненим від політики має право. Мати свою політичну точку зору, не мати політичної зору так само має право, як і будь-яка інша людина. От, тільки є один нюанс, що музикант – це публічна особа. І якби до нього набагато прискіпливіша увага, раз. Більше того, його позиція, вона формує світогляд його прихильників, в тому числі. От, власне, про це і... От, тому, наскільки це відповідально чи безвідповідально не мати громадянської позиції, це знову ж таки вирішувати не мені, але мені здається, що якщо тебе слухають тисячі і мільйони, якщо твої думки аналізують і сприймають велика-велика кількість людей, то ти маєш бути принаймні дотримуватися як такої санітарії в своїх висказуваннях чи в своїх якихось справах, тому що ти розумієш, що то може бути прикладом не тільки для вже сформованих особистостей, а й для дітей. Для підлітків, які намагаються знайти якусь рольову модель для себе. От. А от бути відстороненим від війни в державі, від агресії зовнішньої, я вважаю, не має права жодна людина. От. І це дуже неприємно і важко усвідомлювати, що для багатьох музикантів і суспільних діячів, коміків, війна на Сході – це щось є далеке і не їхнє. Принаймні, при тому вони мають український паспорт і при тому чітко усвідомлюють, хто є агресор, для чого це, які мотиви, але якось намагаються свої фінансові чи якісь інші інтереси в Москві поставити вище за інтереси своєї держави. В «Антитіл» є російськомовні пісні. І, по суті, деяка ваша музика, деякі пісні займали лідируючі позиції на російських радіостанціях. От зараз, зважаючи на те все, що відбувається в країні, ви будете продовжувати писати російською, чи зупиняєтесь на тому, що є, і далі суто українською мовою творчості? Якщо буде писатись, будемо продовжувати. Більше того, зараз у нас от на носі з музикантами, з групою із Білорусі поки що не буде афішувати. Ми хочемо зробити спільну колаборацію, спільну композицію з дуже позитивні хлопці. Для мене, людина, яка виросла в Києві, мова – це є засіб самовираження. Звичайно, я розумію, що українська мова – це є домінантна мова в нашій державі, вона повинна такою бути. Але я зовсім вільно спілкуюся російською мовою, і я проти тих тенденцій, коли за мовним признаком намагаються ущемлювати чи якимось чином дискримінувати всіх тих, хто проживає в нашій державі. За минулий рік ви дуже багато чого встигли зробити. Просто займалися волонтерством, передавали кошти хлопцям туди в зону АТО і, власне, їздили особисто туди. Плюс записали новий альбом, купа справ, дитина у вас народилася ще одна. Як взагалі вдається жити в такому шаленому ритмі і от поєднувати цю всю роботу? Мало спиш, не вдається все встигати. Чимось жертвуєш постійно, але загалом, за рахунок того, що нас підтримують наші сім'ї, наші дружини, кохані, за рахунок підтримки батьків, бабусь, дідусів, які в якісь моменти перекривають якісь сімейні турботи, роблять їх за тебе. От ми можемо і гастролювати, як я, так і моя дружина, так і учасники гурту «Антитіла», у яких так само сім'ї, там у Сергія Вусика так само двоє дітей. От, тобто встигаємо все лише завдяки тому, що є заради кого це робити, є люди, які хочуть тебе чути, є люди, які чекають тебе на таких концертах, в клубах. І з другої сторони, встигаємо, тому що є люди, які підтримують тебе всередині, наші сім'ї, наші близькі, друзі, родичі.
була програма Муз Реверс та гурт Антитіла. Побачимось!